Без довідок і заповнені декларації. Кабмін запустив спрощений механізм звернень за житловою субсидією. Відтепер уповноваженому представнику родини потрібно буде лише подати спрощену заяву. У ній зазначити інформацію про членів домогосподарства, на яких буде призначено субсидію, місце проживання та реквізити рахунку в форматі IBAN, куди і будуть зараховані гроші. Далі органи пенсійного фонду самостійно зберуть та опрацюють відомості, необхідні для призначення виплати. Спрощене звернення можна буде зробити поштою, в додатку «Дія», через веб-портал або сервісні центри Пенсійного фонду України. Ну, а докладніше про нарахування субсидій та послугу в один клік поговоримо просто зараз з Дарією Марчак, першою заступницею міністра соціальної політики. Вона долучається до нашого ефіру. Пані Дарія, вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Від червня вартість електроенергії для побутових споживачів зросла. Враховуючи падіння доходів населення у зв'язку з війною, для багатьох сума буде відчутною. Чи можна влітку розраховувати на субсидію? Звичайно, можна. Субсидії надаються всім громадянам, які підпадають під критерії майнового стану протягом всього року. Зазвичай влітку тарифи на електроенергію, на інші послуги значно менші, ніж взимку. Тому влітку частина громадян протягом теплих місяців може не отримувати субсидію. Але, звичайно, якщо видатки родини на оплату житлово-комунальних послуг збільшуються, але при цьому доходи не зростають, то такі родини зможуть отримувати субсидію. Більше того, всі родини, які вже отримують субсидію, їм не треба буде взагалі нічого робити. Держава самостійно, пенсійний фонд самостійно перерахує розмір субсидії для всіх громадян і призначить збільшений розмір субсидій всім, кому вони потрібні. А от ті громадяни, які ще не зверталися по субсидію, і відчують, що їхніх доходів не вистачає для того, щоб впоратися з підвищенням тарифів, всі ці громадяни зможуть звернутися до пенсійного фонду, або через веб-портал пенсійного фонду, або через центри надання соціальних послуг, чи в відділеннях пенсійного фонду. І, власне, попросити звернутися до держави, щоб така субсидія була призначена. Більше того, на днях Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка дозволяє значно спростити механізм подання заяви на субсидії. Як це працює сьогодні? Сьогодні родина, щоб звернутися... повітряної тривоги. Вибачаюсь. Так, це нормальні новини, хороші, все гаразд. Да, сьогодні для того, щоб родина звернулася по субсидії, їй потрібно подати достатньо довгу заяву і також подати декларацію, в якій будуть зазначені і доходи родини, і всі видатки на надання комунальних послуг. Що зроблено тепер? Постанова, яка ухвалена, дозволяє суттєво спростити для громадян подання заяви. Фактично, після того, як це буде технічно реалізовано пенсійним фондом, родині більше не треба буде збирати всю інформацію самостійно. Член домогосподарства, наприклад, батько чи мати, зможуть просто подати перелік імен членів родини, місце проживання і реквізити, на які можна повідомляти, наприклад, про призначення чи зміни по субсидіях. А всю іншу інформацію держава вже збиратиме сама. За рахунок того, що багато інформації є в різних державних ресурсах, реєстрах. І замість того, щоб люди збирали довідки, тепер держава буде через обміни всю інформацію підтягувати сама. Ми сподіваємося, що це дуже сильно спростить для всіх громадян процедуру призначення субсидії. Вона скоротиться по часу, вона має складати 10 днів. І ми сподіваємося, що це допоможе нашим громадянам і отримати підтримку від держави, і отримати її у дуже зручний спосіб. Угу. Пані Дарія, а ви згадали про автоматичний перерахунок субсидій, так? Але от зараз не нульова ймовірність того, що підвищаться тарифи на воду і газ. Чи в такому разі буде автоматично перераховані субсидії для тих, хто їх уже отримує?
Так, звичайно. Механізм нарахування субсидії, він автоматично враховує вартість надання того, скільки кожна родина сплачує за тарифи на різні послуги, виходячи з соціальних нормативів. Тобто того, скільки на кожну родину, на кожну особу у нас там бажається, має бути споживання комунальних ресурсів. І тому зміни по тарифах на будь-яку зі складових комунальних послуг, вона також буде призводити до автоматичного перерахунку. Що важливо в даному випадку, це те, що та постанова, те рішення уряду, яке було ухвалено, воно дозволяє набагато автоматизувати обмін інформації з надавачами комунальних послуг і пенсійним фондом. Тобто, коли у певного надавача комунальних послуг, підприємства змінюються тарифи, то ця компанія має повідомити пенсійному фонду про цю зміну тарифів, про те, які райони чи міста ця зміна тарифів зачепить. І таким чином це одразу буде підставою для того, щоб субсидію перерахувати. Угу. І ще одне маю питання. Механізм швидкого нарахування субсидій працюватиме, а хочу спитати, чи змінилися правила стосовно того, хто може отримати компенсації за оплату комунальних платежів? Категорія. Ми зробили певні послаблення для багатодітних сімей, а також для родин, яких, наприклад, виїхали члени родини за кордон. Тепер такі члени родин не будуть враховуватися в складі домогосподарства і, відповідно, на них не будуть нараховуватися соціальні нормативи. Тобто скільки має родина заплатити, виходячи з розрахунку на кожного члена родини. Пані Дар'я, я дуже вам дякую за ваш час, за вашу роботу, за цю розмову. Це дуже важливо те, що ви зараз озвучили, і нехай люди про це знають. Я нагадаю, що в нас на зв'язку була Дар'я Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики. Дякую вам.